Івано-Франківськ вперше доєднається до всеукраїнського маршу жінок. Це ініціатива, яка об'єднує активісток, представниць громадських організацій і небайдужих жінок та привертає увагу до проблем, із якими стикаються жінки в Україні. Івано-Франківськ вперше долучається до нього, і мені здається, що це дуже знаково, тому що саме в Івано-Франківську в далекому 1884 році була створена перша жіноча організація з відомою феміністкою та письменницею Наталією Кобринською. Цьогоріч марш присвячений темі жінок і пандемії, а головний меседж – у пандемії жіноче обличчя. Активістки кажуть, карантин суттєво вплинув на життя людей в усьому світі, загострив соціальні проблеми та спричинив появу нових викликів. Найбільше негативні наслідки пандемії відобразились на жінках. Під час пандемії зросло насилля в сім'ях, і про це потрібно говорити, тобто привертати до цього увагу і боротися з насиллям. Ми також привертаємо увагу до прав ВІЛ-позитивних жінок, і це є великою проблемою навіть в нашому місті та по всій країні. ВІЛ-позитивні жінки не отримують належної допомоги в нас. На жаль, високий рівень стигми та дискримінації серед ВІЛ-позитивних жінок, тому ми закликаємо: кохайте позитивних жінок, підтримуйте їх і не порушуйте права їхні. Оскільки Івано-Франківськ у червоній зоні, повноцінно пройтись вулицями міста не вдасться. Утім, кожен охочий зможе долучитись онлайн. Ми запропонували жінкам, дівчатам, всім, хто хоче долучитися, виставити своє фото в соцмережах або записати відеозвернення з плакатом, з лозунгом, з меседжем, з яким вони б вийшли на марш жінок, так? І поставити хештег, щоб ми бачили марш жінок і марш жінок Івано-Франківська. Крім того, 8 березня біля Франківської ратуші з 13 до 15:00 буде встановлена фотозона та працюватиме фотограф. Охочі доєднатись можуть прийти зі своїми лозунгами або ж намалювати їх на місці. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Рай».